Дивись, у четвер, вчора вечір, Путін і Зеленський обмінялися публічними заявами. А Путін почав розповідати, що орішникам по гаражу вдарили для того, щоб подивитися, як блоки лягуть. Це окрема історія. Потім він заявив, що він, звісно, має право балотуватися, але ніколи ще не думав про те, що балотуватися в майбутньому. В общем, цинічне ліцемирство, все як завжди. Зеленський відповів на це великим листом, гарно написаним, технологічно, розрахованим на внутрішню аудиторію. Скажи, будь ласка, чи справді відкритий лист Володимира Зеленського до Володимира Путіна став відповіддю на ультиматум Кремля про можливі переговори лише при виведення ЗСУ з Донбасу? Що стоїть за цією публічною дипломатією та чи є шанс на зміну позицій сторін? Яка реальна мета заяв Путіна і листа Зеленського? І головне, оці меседжі в листі Путіна, листі Зеленського Путіну. Яка центральна, скажімо так, лінія, яку хотіли прописати в ньому? Я думаю, що тут жодним чином немає мети сісти за стіл переговорів. Тут мета в іншому. Ну, з одного боку ми бачимо, що Зеленський постібався, він ж без цього не може. Розрахований лист виключно на союзників і внутрішнє употреблення, да? Тобто це для українців, щоб показати, який Зеленський молодець, як він дбає про нас. Але якби понятно, що там дуже ж класно проговорився Пісков, що ми бачили цей лист, ми його Путіну покажемо. Тобто, що ще раз свідчить, що Путін не втепний просто зайти в інтернет сам, він, можливо, не знає, як ноутбук включається. Але це не жарт, він дійсно не користується. Так, це ж не жарт. Йому приносять все в стопочках, щось, дивіться, така новина, така ціла папочка, він переглядає все в бумажному віді. То, понятно, що йому лист покажуть, а може і не покажуть, хто знає там, типа, то есть, що... Хто формує політику Росії? Той, хто приносить бумажечки. А якщо якусь не занести, там, типа, то все, і політика не сформована, бо інформації немає. Той, хто обирає, що буде друкувати, що ні. Бо якщо написати, що Путін мудак, і йому це не роздрукувати, він не дізнається про це. Ти розумієш? Ну, да. Ну, він про це, і, можливо, і не здогадується, тому що йому такий листочок не приносять. Я ще в 2003 році написав статтю, називалась вона «Товариш Путін, ви козьол». Це моя була відповідь. Він на Прохоровському полі в 2003 році сказав, що Росія побіділа би із України. Ну, а що я відповів? Тому що у мене два рідних брата мами якраз на Прохоровському полі і лягли. Танкісти. Так от, що стосується того, трошки це для союзників, там є вставочка така, от, що нас підтримують, а от вас ніхто не підтримує, ля-ля та поля. Там є звинувачення, що ви залежні від Кореї, від Китаю. Тобто тут може бути, тут багато тем із фільмів, да? Перша тема из Ивана Васильевича. Как челобитную царю подаешь? Друга тема ж, взагалі вся ця тема ж там типа про місце зустрічі. Місце встречі змінити нельзя ж, да? І третя тема, от вони, Пісков каже, приїжджайте к нам на Колиму. Це ж теж з совєтського фільму. Зеленський, ні, уж лучше ви к нам. Да? От, ну це таке от, це пройшлись по радянським фільмам, які і Зеленський ще пам'ятає, а Путін, понятно, ровесник цих фільмів. Да? От, бо я дивлюсь, там всі, хто 30 і молодші, цих фільмів вже не бачили. А 30 плюс, от якийсь водорозділ. Хто бачив Івана Васильовича? 30 плюс бачили, менше 30, як правило, 90% ніхто не дивився. Але не про це, про парадокси, про деякі парадокси в цьому ключі. Що я би сказав? Перше, на що би звернув увагу? На Стьоп, тому що от Дмитро Литвин, а скажімо, Дмитро Литвин – це спічрайтер Зеленського, щоб у нас люди, тому що зараз я дещо і похвалю, тобто лист виписаний талановито, але там, ну, тобто не ідеально. І я вкажу на це, але
чому треба хвалити Дмитра Литвина і просити: Володимир Олександрович, двойну, тройну премію, то що хорошо зроблена робота, да? Але зроблено під стиль Зеленського, і тому в цьому якраз є проблеми. Так от, зараз от даже процитую, Зеленський каже: наші далекобійні дрони завітали на відкриття вашого форуму в Петербурзі, подолавши відстань більш ніж 1000 кілометрів. Як ви добре знаєте, ця відстань не є межею наших можливостей. Тобто прихвастнув, як Зеленський, наших можливостей. Я там потужно і незламно. Понятно, що це не незламність українського народу. Але ще там, ну, якби сухою дипломатичною мовою, то сказали б, що далекобійні дрони України добивають навіть до Санкт-Петербурга в той час, коли проводяться там вами, там тут. Але сказано от в кавеновському стилі: наші далекобійні дрони завітали на відкриття вашого форуму. Там, типа, Стьоп, зайде це Путіну? Ні. Якщо тут, знову ж, як в тому анекдоті, вам шашечки или їхати? Якщо ти хочеш зустрітись з Путіним, то треба якось просто діловою офіційною мовою, без заковик, да, сказати, що так і так, закликаю вас зустрітися, бо там, типа, перше, друге, третє. От, сухою дипломатичною мовою. Но якщо ви влаштовуєте КВН з листа, то він КВН і виходить. Вибач, будь ласка, а тобі не здається, що це стадіон так стадіон, але в міжнародному форматі? Так, ну десь так воно і є. Десь так воно і є. От, тим більше, що із погрозою. От як він Порошенку, там, типа, там, я ваш там цей вирок, да, тут. А тут, як ви добре знаєте, откуда він знає, Путін, що за предположення, але як ви добре знаєте, ця відстань не є межею наших можливостей. Я взагалі і на роялі вмію грати, як завгодно. От, далі він там розказує багато про те, що там 26 років війна проти України, і що 26 років царювання Путіна, із них майже половина, ну да, війна проти України. Але тут він проговорився про те, що Путін колись був позитивно сприймався в Україні. Я скажу навіть більше. Путін не те, що позитивно сприймався. Коли от в 2003 році я почав клясти Путіна, мені з усіх боків долітало, там, типу, особливо я там приходив на засідання сесії обласної ради, от в 2005 році Сумської обласної, і там, типу, мені всі: та як, та Путін же ж лучший політик. Там. Ну, після 2004 року він став здуватися, але на його місце прийшов хто? Лука, був самим позитивним політиком. Ну, українці вміють робити висновки, це треба, щоб по голові стукнули, тоді все стає зрозуміло. От, що позитивного? Те, що я думаю, що Литвин писав текст сам, але перед цим була фокус-група. Ну, як воно і має бути. Тобто, які основні блоки мають бути в листі, щоб він і відповідав духу Зеленського, типа під нього, але з іншого боку, щоб все було збалансовано, щоб був баланс. От, і він дуже класно в листі кажуть про те, що ми всі бачимо, що путінська політика перестає влаштовувати росіян. І це ж на фактах, на заявах воєнкорів і на дослідженнях того ж самого ВЦИОМа і особливо Левада-центру, да? От, що і росіянам не подобаються наші дрони і ракети, не подобається зростання цін, не подобається заборони телеграма там і всякого такого. От, і їм, ну і саме головне, там підкреслюється, що росіянам не подобається, що цій війні не видно кінця. Але далі він говорить про те, що якби це в історії світу війна без мети. І отут помилка. Мета дуже чітко зрозуміла. Мета Росії – це зібрати Радянський Союз 2.0 докупи
Причому, але не в форматі Радянського Союзу, де якби б незалежні соціалістичні республіки, а от з України і Білорусі принаймні зробити там Западний і Юго-Западний федеральний округа, де українців не можуть бути, ти визнаєш, що ти русський, ну, з малоруським наречієм, от, інакше або топчи в Польщу, або здохні. От, це мета Путіна, і ми її зрозуміємо. І Зеленський, якщо тим більше, що це для внутрішнього вжитку і для європейського, що прочитав істемблішмент європейський, постібався, сказав, от Володя шутить. Да? Але щоб, і, тобто, ти ж їм вкатуєш наратив, що це якби Путін воює без мети. Мета дуже чітка і не вказана в листі, що ми знаємо твою мету. От генерал Залужний дуже чітко в своїх статтях, в своїх промовах каже, мета Путіна дуже чітка, дуже зрозуміла. От просто як біле полотно, все ясно, що він хоче. І треба зосередити увагу тільки на тому, що стоп. Мета війни зрозуміла. Немає подачі казус беллі. Ну, тобто там формального приводу для війни нема. От, війна без формального приводу. Ви напали чому? Путін же ж не може сказати, тому що я вас ненавижу і хочу захапати. Тікайте з України або здайтеся і станьте русскими. Він не може назвати цю мету. І вони придумують денацифікація, демілітаризація, війна з НАТО, бойові комари і всяка друга хрінотень. От, і отут, да, що сказати, ми вашу мету знаємо, от правильно як було, ваша мета відома нам, але казус беллі придумайте, от чого ви напали, ви ж не можете пояснити, ні своїм, нікому в світі не можете пояснити. От, там, ну, ще там Крим, вони там намагались возвращаються в родную гавань, хоча до чого там Крим. А от Запоріжжя і Олешки, з якого боку Олешківська Січ була, Запорізька Січ, откуда там свята руська землюшка, пояснити не можна. Погоджуюсь з тобою, я погоджуюсь з тобою, але знаєш, я ще один момент хотів сказати. Вчора ввечері, після цього я говорив з одним з дипломатів, який запитав мене, тобі не здається, що після указу, гумористичного указу про дозвіл проведення параду, який дуже сподобався внутрішній аудиторії, Зеленський вирішив паразитувати на цій темі. Я сказав, так, але він дуже розумний маніпулятор. Він справді один з найкращих маніпуляторів, які у нас є. І про це, знаєш, ну він каже, ну так, він маніпулятор, вони це погоджуються. Тут давай зробимо уточнення. От, психологи підкажуть, що маніпулятор не значить розумний. Ні, маніпулятор інтуїтивно відчуває, що ким він може маніпулювати, і можна бути дерев'яним, як Зеленський, абсолютно не інтелектуальним, але як нарцис маніпулювати. Оце да. А то хтось зараз подумає, що Зеленський талановитий маніпулятор, це не значить талановитий політик. Зеленський управлінець і політик безталанний абсолютно. Дивись, я вважаю його талановитим, обґрунтовано вважаю, одним з найкращих маніпуляторів суспільної думки. Він разом з командою давно вже навчився перемикати увагу суспільства з проблем на інші теми. Лист до Путіна – це чудова ілюстрація подібного. Фактично, це спроба зіграти у стадіон так стадіон, але в іншому масштабі. Гармонійно виглядає після дозволу на проведення параду, про який я і сказав. Тому що тепер, дивись, будуть знову обговорювати не Міндіча, не будинок для Вови в династії або корупцію серед друзів Зеленського, і це банково влаштовує на 100%. І дивись, ну від дійсно увагу суспільства перемкнули. Хочете відповіді на запитання, хто такий Вова, для якого будують дім в династії поряд з Андрієм? Хріна вам, обговорюйте лист. Хочете відповіді на питання про терміни служби і де брати гроші на підняття зарплату військовим? Лист обговорюйте, не відволікайтесь на інші дрібниці. Хочете відповіді на питання про план влади щодо закінчення війни і де наша балістика? Забагато хочете, обговорюйте лист. А на всі інші питання відповіді не буде, як не буде і чесної розмови з суспільством про болючі питання. Шоумен не хоче про це з вами говорити, але хоче, щоб ви обговорювали лист. До речі, ми сьогодні якраз це і робимо, щоб пояснити людям, що відбувається. Його влаштовує. Хай його пояснюють, хай навіть правду кажуть, він вважає. Але не важливо. Головне, щоб не говорили про Вероніку Феншуй-Офіс, Єрмака і династію. Зараз лист, а згодом щось наступне. І судячи з цього, йому це вдається. Але давай відверто. Цей лист, оце вчора
журналіст цензора Євген Кузьменко написав такий допис, напишіть, що вам сподобалося в цьому листі, як відреагує Путін і чи наблизить це перемогу. І я написав чесно, це шикарний, ну просто неймовірний приклад самопіару, це класний приклад. Путін ніяк не відреагує, йому на це посрати, ну відверто. А як ніяк не відреагує. А як поблизить? Давай про це далі поговоримо. Але я хочу сказати, що я вважаю, цей лист ніяк не наблизить і не відтермінує в кінець війни. Чому? Тому що Путін буде воювати, поки не стабілізований фронт і поки в нього є ресурс на ведення війни. І наш Наполеон це розуміє, але грається в черговий стадіон. А ціна цьому – нові життя, нові жертви і руйнування після чергового злочину рашистів, які, ну, повір, не завадить цей лист. Тому я вважаю відверто, що оце знову гра і знову гра в цей стадіон, вона не на користь країни. Краще б він стабілізував фронт, краще б він, я не знаю, а це нагадує, дичина. Відверто, те, що людям подобається, я розумію. Розважає. Таке 95-й квартал, 95-й квартал повний зали збирає. Подобається. Мені не подобається, що лідери суспільної думки, все розуміючи, активно підіграють цій темі. От який гарний лист. Ну, гарний лист в чому? Він якийсь ефект зробив? Ні, результату не буде. Це, знаєте, як ото у дітей, на горшку посидів, але результата не бачимо. Висипати з горшка нічого. Так і тут. Ну і що, посидів, красиво зафоткали Володенька на горшке. Ну все, а де результат? Я тут ще що хочу сказати. От чому направлений лист на внутрішню аудиторію? Тобто натяк, що там, типа, на Путіна, що ви, звичайно, можете і далі там, типа, використовувати росіян там в своїх цілях. Типа, це не їхня ціль, а Путіна, да? Отут увага, це маніпуляція і про це далі. Але, а я ж дбаю про всіх українців. От Путін для свого народу, для своїх людішек не жаліє, а я-то своїх, да, я-то, от, і все, і ми повинні заплакати в цьому місці, на цьому моменті. Страшне. От, а Путін своїх не жаліє. І отут, в цьому листі є велика, не те що помилка, а найбільша навіть не стиковка, а підлість. Тобто Володимир Олександрович, власне, що він зробив? Він закликав усіх, да, він в кінці. Ну, по-перше, що він лякає Путіна, лякає так, ну тут окей, що й вам доведеться значно більше боротися за ваше існування. Не Росії, а ваше особисте. Це ж погроза. А він далі пише, і це не погроза від мене, це факти російської історії, які ви добре знаєте. Зеленський і знання історії – це різні речі. От, ну, ви знаєте, коли Росія втомлюється, відбуваються зміни. Ну, буває відбуваються, а буває не відбуваються. Буває відбуваються ж зміни на гірше, як після Івана Грозного під час Лівонської війни, опричнину ввели та і все. Так що тут, Володимир Олександрович, учіть матчастя, то тут можна як підтвердити ваші слова, так і заперечити. Але, от сама більша підлість, яка в цьому листі. Він пише, ну не він, але від його імені пишуть: вічна пам'ять усім, чиї життя були забрані цією війною. Що? Ах ви ж, ну як, та ви суки. Тобто, вічна пам'ять і нашим героям, нашим жертвам, моїх друзів, там он повні кладовища, і тим, хто на Росії підписав контракт і прийшов убивати моїх дітей, і їм вічна пам'ять. То, що воно із текста виходить тільки так, що Путін хоче війни, а російське суспільство не хоче, і тому вічна пам'ять усім. Та ні, вічна пам'ять українцям, а тим вічне пекло. Хто підписує контракт, він же знає, що він за гроші йде вбивати. Навіть якщо йому там кажуть, та ти будеш водила і баранку будеш крутити за 200 тисяч. І оце Зеленський спалився. От лист наче написаний, складений непогано, але тут відверте паліво. Володимир Олександрович, кому ви бажаєте вічної пам'яті? А ну давайте уточнимо. То, що з листа виходить усім, і там це ж слово, усім, хто загинув у цій війні. Але треба ж уточняти, хтось загинув, а хтось подох. І це різні речі.
От і все. Не можуть фашисту вічна пам'ять. Можуть тому, хто проти рашизму, уособлення фашизму воює. Да. І тому під той же ж самий Прохоровкою, якщо мої дядьки загинули, вони загинули проти фашистів, вони віддали своє життя. А фашисти, які загинули під Прохоровкою, вони просто здохли. От і все це я хочу, щоб ми дуже чітко розуміли. А Володимир Олександрович урівняв наших героїв з окупантами. Вічна пам'ять всім.